Ой, вітання, командири! Ви на каналі DBT. Сьогодні стартує ще одна гра українського гравця на чемпіонаті світу з генералів версії з Hour, це ванільна версія. Сьогодні він зустрінеться з гравцем з Ірану в першому раунді, який відбудеться за форматом до 5 перемог, Best of 9, якщо правильно кажучи. Дуже важливий турнір, якщо дивитись так в рамках цієї гри. Дуже багато прихильників вона збирає на біля своїх екранів. Тому дуже цікаво подивитись. The Game — це дуже талановитий український гравець, звуть Василь. І сьогодні ми подивимось за його грою. Нещодавно ми з вами спостерігали, як грав Мегумін проти Ліфтрака. Там гра в нього видалась дуже-дуже важкою. Ліфтрак — це один з претендентів на цьогорічну перемогу в цьому турнірі. Це Гейм та рівнем гри трішечки вищий, ніж Мегумін. Тому сьогодні ми від нього очікуємо лише перемогу. І стартує в нас перша гра за гейма на цьому турнірі. Поїхали, давайте дивитись. Перша карта у нас Ака Mages. Це карта а-ля Dota. І в першій своїй грі The Game розпочне грати за гла токсинового генерала під червоним кольором на нижній частині цієї карти. Зверху під зеленим кольором буде грати Міквері. О, дякую за підтримку. Міквері розпочинає грати під зеленим кольором за авіаційного генерала США. І, як бачимо, розпочинає грати не сильно, тобто стандартно для американських генералів. Як бачимо, вже є перший аеродром та військовий завод. The Game намагається зараз зачепитись на різних флангах цієї карти. Є вже в центрі майже добудований тунель, йому там ніхто не завадить, але є поруч є безпілотник, який бачить, що те, що там відбувається. Дякую за підтримку. Гра відбувається у The Game зараз в 3 ресурсних центра. Всюди є працівнички в потрібних кількостях. Як бачимо, готується перший підрив. Поїхала технічка, збирає підривників. Два ракетники з тунелю намагались проскочити там до цієї вежі. Не вдалося. І ось вам і перша технічка. До речі, висаджує 2 ракетників, все ж таки займає її The Game. Але технічку зупиняє Раптор. Перший підрив невдалий. І Раптор полетів далі. Дивитися, що є по карті. Поки що активних дій від нього не було, але він летить у напрямку The Game. Знищує одного працівничка. І повертається на базу. Так, ну що ж, очікуємо зараз підриви від The Game. Він це може зробити. Дуже красиво буде це все виглядати. Ні, трансляція на Ютубі завтра буде в записі. У форматі відео. Ну, а зараз поки що лише, можна сказати, записуємо відео в прямому ефірі. Є вже перші хамери. Хамери, до речі, пусті. Немає там нікого. Поїхав один на правий фланг. Там знаходить свого працівничка, знищує його. Але, як бачимо, зараз The Game вже займає центр. Є вже 2 квади. Але вони не дуже ефективні. Поки що Міквері непогано справляється з своїми обов'язками в атаці. Бачимо, хамери продовжують рухатись далі. В повітрі є раптори, знищують центральний тунель. Але зверху є всі шанси зараз у Міквері пропустити дуже неприємний для нього
тонель, який виходить прямісінько на його базу. Можуть бути проблеми з цим. 2 квади їдуть по правому флангу, там уже камери їх зустрічають. Реагує на це гравець з Ірану. Поки що в The Game не було вдалих атак. Проблема з цим. Можливо, зараз дуже небезпечна атака буде. Дуже близько тут до основної бази Міквері. Там Міквері поки що дивиться взагалі в інший бік. Намагається не давати The Game захопити собі нафтові вежі. І тим часом отримує дуже неприємну для себе атаку. Квади просто під'їжджають під ресурсний центр, знищуючи декілька рапторів. Прибирає зараз іранський гравець свої чинуки для того, щоб їх не втратити. Вони теж коштують якихось грошей. Але квади поки що не зупинені. Поїхали вони далі. І дуже зараз важко буде тут їх вибивати. Кузенький дуже прохід. Ще ближче The Game будує свій тонель. І зараз майже бере в оточення базу іранського гравця. Не встигає він, до речі, знищити цей тонель. Відразу ж з нього дуже небезпечні квади. Але їх не дуже багато. В принципі, хамерами є можливість відбиватись. Ну, так, залишив без авіації частину навіть ресурсів тут втратив Міквері. Але сил якось, як на мене, не вистачає зараз The Game. Атаки є непогані, дуже хороші атаки виходять, але сил не вистачає нанести нокаутуючий удар, дуже мало шансів це зробити. Зараз ще один тунель втратить. Ну, зверху тут непогані позиції були. Квади виїжджають, знов 4 квади. Не такі вже великі сили втрачає The Game. Ще один квад. Ну, намагається контролювати хід гри. Дуже небезпечно контролюючи територію. Знизу знов побігли своїм ходом 2 повстанця. Ну, на цей раз вони все ж таки нафту захоплять. Хоча ні, як бачимо, там ще один хаммер під'їжджає і одного повстанця вже знищено. Хаммер їде на свою точку. Вже є танки Скорпіони. Ну, до речі, вони як ударна сила проти хамерів можуть, в принципі, становити загрозу, але не в такій кількості. І The Game поки що зазнає першу поразку, здається. Не витримує. Не розуміє взагалі, що робити по такій грі. Так, можливо, я зараз колір розмірюю. Хай буде так. Ну що ж, давайте будемо дивитись наступну гру. Поки що перша гра дуже невдала від The Game. Красиво намагався зіграти, звісно ж, але нічого не вдалося зробити. Все ж таки, тактика у Міквері була кращою. The Game зараз червоним кольором на верхній частині карти. Грає він за США в ВВС. На нижній частині грає Міквері під зеленим кольором та токсинового гла генерала. Як бачимо, поки що стартує з 2 ресурсних центрів. Того часу The Game стартував з 3, можливо, це була помилка. Можливо, коштів десь не вистачило на велику кількість юнітів. До речі, таку ж саму тактику зараз The Game обирає, як і Міквері в минулій грі. Буде грати рапторами плюс військовий завод, по якому будуть камери з ракетами ТОУ. Ох! Міквері буде зараз в раш-атаку, 2 військових заводи в центрі. Будується. Я думаю, ця тактика може і не спрацювати, якщо зараз її розкусить The Game і заблокує ці військові заводи, Міквері залишиться лише тільки здатись.
тут проблема буде серйозна для нього. Цікаво тактику нам показує, не кожен день побачиш, але є така. Дуже рідко її використовують. І перший квад вже поїхав вперед. Ну, я також сподіваюся, що це буде, але побачимо, як воно буде зараз все відбуватися. Камери вже є, але на них поки що немає тоу. Є навіть один раптор. Ну, зараз треба танчити камерами і авіацією просто допрацьовувати по квадам. Так, ще й технічка приїхала. Ну, The Game не витримує. І все більше і більше відкатується назад вглиб своєї бази і втрачає хаммер за хаммером. Тоу досі не вивчено. Є ракетники, є казарма. І зараз лише лазерлок може врятувати. Якщо це правильно зробити. Ще одна технічка. Знищено. Хаммер збирає ракетників. І треба зараз відбиватись якомога швидше, тому що поки що обрана Мікворі тактика працьовує, як ми бачимо. І The Game поки що лицем, але тримає цю оборону. Дуже важливо зараз не пропускати, не втрачати хаммери. Хаммери набиті ракетниками. Тут технічками намагається задавити. Але технічок не вистачає. Там хаммери, 3-4 хаммери, в принципі, впораються навіть з невеличкою групою технічок. Але треба тут місце мати для маневрів хаммерами. І як бачимо, місця не зовсім так багато. Дуже швидко відлітають хаммери, якщо технічками їх зажимати. Ще одна технічка. Ну, поки що затискає Мікворі. Є вже Каманч в повітрі. До речі, дуже непоганий вибір зараз від The Game для оборони. Технічки по Каманчам бити не можуть. Ну, тепер головне перейти в контратаку і, в принципі, можна закінчувати цей двобій перемогою The Game, але це треба зараз ще це втілити в життя. Поки що збирає сили The Game. Ну, там знов є квад. Тепер же Каманчу просто так не дадуть літати. Ну, можливо, є, можливо, треба залетіти на базу до Мікворі і трішки по працівничкам тут побити. Ну, стоїть поки що Каманч. Залишити Мікворі без ресурсів. Він просто не зможе грати з двома військовими заводами, якщо в нього ресурсів не вистачає. Полетів Каманч назад на свою базу. Це помилка, я думаю, The Game, але він там не бачить, там діє тумен війни. Він не може просто подивитись, зазирнути туди. Просто так. Хоча, я думаю, в принципі, висить все ж таки дрон, я думаю, бачить. Бачить, тут лише один квад захищає базу. Основна територія The Game зараз під атакою. І атака дуже і дуже неприємна. Квади приїхали. Ні. Це, скоріш за всього, рахунок 2-0. Не на користь The Game. І поки що обрані тактики Мікворі спрацьовують проти українського гравця. Дуже неприємно, якщо чесно. Карта Tournament Desert. На цій карті тепер The Game буде грати ядерним китайським генералом на нижній частині під червоним кольором. Навпроти нього танковий китайський генерал. Ну, до речі, тут у Мікворі трішки зараз ситуація гірша. Зараз є всі шанси у The Game відігратись. Ось такий ядерний генерал буде швидшим за звичайного китайського танкового генерала. Подивимось, як зверху гравець з Іраку може зараз витримувати шалений темп від The Game швидкими майстрами бою. Саме так, я думаю, буде грати український гравець. Тому що він знає перевагу свого генерала, за кого він грає.
І перші військові заводи вже у нас на карті з'являються. До речі, у Міквері 2 військових завода проти одного у ЗГМ. І той ще не добудований. ЗГМ тут потрішечку захоплює будиночки в центрі. Як мінімум, розвідку отримує. Побігли червоноармійці захоплювати нафтові вежі. Є така можливість. Ну, скоріш за всього, тут на правому фланзі не свою нафту йому не віддадуть. Там же є майстер бою. Ну, як мінімум, цей червоногвардієць побачив, що саме на правому фланзі до бази ЗГМ їде ворожий танк. На лівому фланзі танк Дракон. Хоча б нафту собі захопив, $1000 отримав бонусних ЗГМ. Через центр проривається майстер бою ядерного генерала. І, до речі, знаходить свою, напевно, найголовнішу ціль в цій грі. Це ворожий бульдозер. Його знищено. Є можливість зараз прорватись далі. І вантажівки тут розтрощили. Ну, дуже зараз хороший видався прохід майстром бою від Зегейма. Не може його поки що зупинити Міквері. Трішки пригальмовує його розвиток. Нафту все ж таки танк Дракон знищив. Так, ну в ЗГМ вже є центр пропаганди, можна грати тепер і важкими оверлордами. Да, саме так буде грати ЗГМ. Треба ще ЄЦМок додавати до оверлордів, буде ще краще. Так, і зараз. Зараз, до речі, ЗГМ знаходиться в обороні, хоча він повинен був їхати вперед, намагаючись трощити армію і базу свого опонента, але ні, він зараз на своїй території намагається відбиватись від аванпостів. Гатлінги також випускає ЗГМ. Дивіться, як зараз розійшовся Міквері. Ну, Міквері, в принципі, грає без центру пропаганди. Це для нього проблема. Так, тут під'їхав прямо під бункер Міквері і втрачає свої 2 гатлінги. Є танк Дракон на лівому фланзі бази ЗГейма. І, до речі, дуже неприємний. Треба його дуже швидко зараз зупинити, інакше він тут наробить біди. Під'їхала ЄЦМ-ка, чи встигне вона? Питання. Військовий завод все ж таки не встигає зараз зберегти собі ЗГМ, знищують його. І продовжується атака вже не такими великими силами, як було раніше, але все ж таки вона відбувається, дуже сильно зараз насідає Міквері. І ЗГМу важко це все стримувати. Ну, до речі, Міквері дуже непогано зараз затискає. Ні, на Ютубі нема трансляції. Трансляція лише на Твічі. Так, ну цікаво. В принципі, The Game трішки оговтався від таких атак. Як бачимо, вже йому трішки легше. Ще один ворожий аванпост. Можливо, зараз його зупинять. Ой, не треба зараз втрачати бульдозер The Game. Він йому ще знадобиться. Так, ну, основну атаку від Міквері вже відбив The Game. Треба трішки оговтатись від цього удару, зібратись силами. The Game відразу ж після оборони переходить в контрвідповідь. І на центрі зараз буде битва. До речі, тут дуже багато аванпостів.
Ну і Міквері хотів тут жити, але йому цього не дав зробити The Game. Але від аванпостів треба трішечки подалі зараз. Трішечки подалі. Так, ще БМи. Танки дракони. Ну, в принципі, The Game зараз обережно грає. Вперед не лізе. Є Хелікс вже у Міквері. Ракетники там збираються. І зараз ще й головне Хелікси не пропускати. Рахунок 2-0. Я думаю, треба зараз The Game якось виходити з скрутного положення. Дуже проблемно йому вдається зараз ця гра. І танки дракони не пропускав, і військовий завод свій втратив. Але він досі в грі. На лівому фланзі є майстер бою, який проїхав майже без проблем, але там є аванпост. Він як мінімум його побачить, там ще й ракетники сидять. Ну що ж, пішла ще одна атака. Навал аванпостами, плюс Хелікс і підвищення від The Game скинутого міни, але там вже немає нікого, і міни просто на прохід. Кого там вони не зачепили, Хелікс збили іранському гравцю і неприємна атака. Неприємна атака зараз від Міквері. Знов треба перегруповуватись з гейму на лівий фланг, зупиняти її. Танк Дракон під'їжджає. До речі, відбувається. Танк Дракон допомагає тут непогано. Так, що зі звуком? Нормальний звук? Як тут проїхав? Цікаво. Зараз Гатлінг ніким не помічений. Він там нічого не зробить серйозного, але ситуація не з найкращих. Так, прилітає по аеродрому бомбардуванням. До речі, кошти вже у Міквері, в принципі, закінчуються. Йому треба тепер в центрі використовувати коробки. Ну і у The Game також ситуація з ресурсами не така хороша. Пролітає зараз по центру пропаганди The Game, але він залишається в грі. Треба його ремонтувати. Ну і мені здається, зараз The Game, притримавшись в грі при таких серйозних атаках, зараз буде займатись помстою. Помста буде серйозною. Тут не дають Чорний Лотос розгорнути свою партизанську війну в тилу ворога. І основна група з оверлордами та гатлінгами просто рветься вперед. І сил у Міквері немає взагалі. Гуляє тут танк Дракон на базі у The Game, але основна база Міквері просто зараз виглядає ось якось так. І Міквері зробити з цим так нічого і не зміг. І віддає все ж таки перший бал на користь The Game. Ну, вже не суха. Але The Game ще треба зробити дуже і дуже багато для того, щоб перемогти в цій грі. Поки що лише перший бал його. І він програє. Що ж, наступна гра. Гра у відповідь. Карта та сама, але гравці міняються генералами. Тепер The Game треба зіграти за танкового китайського генерала під червоним кольором. Він зверху. Міквері гратиме за ядерного генерала. Він знизу під зеленим кольором. Карта стара, як
і самі генерали. Дуже багато матчів на цій карті вже зіграно було. Напевно, грали на ній ще з 2003 року, як сама гра і з'явилась. Ну, до речі, не було таких серйозних швидких атак від The Game в минулій грі. Приїхався там один майстер бою аж до кінця карти, знищив бульдозер, але The Game більше так і не зміг зробити швидких атак. Можливо, зараз від Міквері будуть, можливо, не будуть. Зараз подивимось, як буде складатись гра. Є перший військовий завод, але другого поки що ми не бачимо. Розпочинає The Game з швидкого Хелікса. Ну, я думаю, що це якраз для того, щоб ловити ці стрімкі атаки іракського гравця. Поїхав перший майстер бою на лівий фланг. Є вивчене захоплення у Міквері. І займається він саме захопленням нафтових веж. Полетів Хелікс. Знищувати тих червоноармійців на... Тут не встигає бункер будувати собі The Game і зараз втратить один бульдозер. Ну, плюс-мінус така сама атака була і у The Game на початку гри. А ось Хелікс тут літає по тилам і зараз знищує і бульдозер, і те, що він там будував. Знищується також ресурсний центр. Ну, це дуже серйозні втрати, якщо чесно, зараз для Міквері. Міквері займається тим самим. Знищує вантажівки з The-Game. І треба його якось зупинити, але немає ким його зупиняти. Аж Хелікс треба повертати назад. І, ну, знищить, ні? Знищується все ж таки цей майстер бою. Через центр Міквері вже йде вперед. Знов БМ. І знов лише один. Дозамовив собі вантажівки The Game. У Міквері ситуація трішки гірша. Йому треба відбудувати. Так, ну що ж, тепер сюди Гатлінга. Вже просто так не дає Міквері літати Хеліксом, але переходить The Game. Переналаштовується в цій грі і випускає свої майстри бою, які, звісно ж, повільніші, але вони сильніші, ніж ядерні. І, як бачимо, ще й Міквері перейшов в Гатлінги, ну це зовсім не загроза для майстрів бою танкового генерала. Другий військовий завод, в принципі, коштів зараз вистачає. Ну що ж, треба зараз центр пропаганди та швидкострільність вивчити. Буде взагалі топчик. Тут в бункері лише один ракетник сидить, він там серйозної загрози не робить. Через лівий фланг зараз проривається The Game, там є гатлінги, побачив, повернувся назад Хеліксом, і там самісінький БМ зараз знищує нафту. Ну так, ядерні БМи дуже загрозливі, але тут, як бачиш, дуже сильно відволікає своїм Хеліксом зараз The Game. Тому вимушено грає Міквері гатлінгами, але гатлінги, в принципі, так, вони Хелікс зіб'ють, але що робити з майстрами бою? Вони поки що без апгрейду, але вони навіть без апгрейду дуже небезпечні. Будує центр пропаганди. І Міквері, в принципі, вже не має такої стартової загрози, як
на початку. Тепер The Game вже все зустрічає. Майстри бою на своїх місцях. Гатлінги також додає в ці групи. Ну, групи такі вже. Солідні у The Game, якщо чесно. Ще одну казарму додає. Зараз ще й піхотою буде грати. Просто буде переходити у вторинну економіку. Щоб легше було. Перші ІЦМ-ки в нас в цій грі. І поїхав зараз The Game на центр, а тут вже оверлорди є. Ну, БМом тепер треба вивчати швидкострільність. Тут сама гра таке диктує, тому що є дуже загрозливі. Дуже загрозливі швидкі оверлорди від ядерного генерала. Але поки що немає апгрейду. Є Хелікс від Міквері, але не ризикую його вперед відправляти. Там є гатлінги у The Game. The Game також про це попіклувався. Щоб про всяк випадок не було ніяких Хеліксів над головою у БМів. Тому що, ну, їх зупиняти буде... Зупиняти Хелікс з БМами просто нереально. Побоюється поки що Міквері йти в свою генеральну атаку. Гра трішечки зупинилась, зараз обмірковують обидва гравці свої шанси, якщо поїдуть в атаку. І я так розумію, зараз Міквері все ж таки вирішує дати бій. Чи ні? Ні. Не вирішує. Окей? Побоюється. Він побачив, яка там загрозлива група. Ну немає поки що ранга ні там. Кошти, як бачимо, закінчуються потрішечку. Думає Міквері, як перейти до видобутку ресурсів з центру. Так, ну тут... Ох, і через ядерну артилерію вирішує зараз зіграти Міквері. Ну тут тепер Хелікси, міги потрібні, щоб вибивати ці установки. Буде генеральна битва. Так. І можливо зараз ось вона. Поки що. Ох, як Хелікс зараз непогано тут вибиває. І Міквері трішечки дає задню. Боїться. Ну, The Game зараз може ресурсний центр ще забрати собі, але треба розібратись з оверлордами. І як бачимо, дуже легко зараз втрачає свої оверлорди. Апгрейд на БМах вже є у The Game, і я думаю, що це все. Це все. Я думаю, що це фінішна пряма зараз для іракського гравця, тому що база в нього майже заблокована. І здається, у Міквері, не витримуючи такі удари, і The Game зараз зрівнює рахунок. Ну, в принципі, 2-2 це вже непогано. І тепер треба дивитись наступні грі, як там будуть відбуватись справи у The Game. Поки що поганий був початок, і зараз більш-менш впевнений рух The Game вперед до перемоги. І тепер наступна гра. Карта Black Hell. The Game стартує на верхній частині карти.
за лазерного американського генерала. Навпроти нього стелс гола Міквері. Кольором. Ух. Ху-ху-ху-ху. Дуже цікаве протистояння, якщо чесно. Неочікуване. Ну, непогана битва була на минулій карті. Ну, до речі, буде зараз гейм відправляти вперед дроп з бульдозером, невідомо. Зараз частенько гравці один одному кидають самі дропи. І я думаю, що перші невдалі матчі все ж таки це нерозуміння, хто проти тебе грає, як він грає і що він може. Зараз, я думаю, адаптація The Game пройшла після 4 матчів. Так, а це що таке? Їде? Технічка? Технічка з ракетниками і забирає перший бульдозер. Ну, втрачати бульдозери не треба. Не встигає добудувати Firebase. У відповідь The Game намагався атакувати Хаммером, але Хаммер невдалий. Відбувається все ж таки, але з втратою бульдозера. Вбирає ракетників і є перший Хаммер. Який неприємний зараз тунель. Ну, в принципі, далекувато від бази Тегейма. В принципі. Але можливо. Технічки знов вперед в атаку. Камери, я думаю, чекають на це. А можливо і ні. Так, поїхав зустрічати. Поки що Міквері просто дивиться, яка там ситуація на карті. Ситуація спокійна. Можна грати. Ну так вирішує. Гравець Зірану додає другий військовий завод і грає через технічки. Є ще один. Третій ресурсний центр. Ну, в принципі, для глашника є можливість навіть четвертий. Так, є четвертий. П'ятий не дає зараз The Game зробити. Є ще плюс 2 нафтові вежі. Ну, економічно глашник грає дуже шикарно. Ще 2 забирає. Ну, дає The Game зробити це. Реально дає. Ну, глашник, я думаю, економічно загрався. Тому що, якщо зараз буде намагатись на базу заїхати, то є всі шанси. Хоча там технічок вже багато, але вони по карті розкидані, якщо чесно. Буде деякий час не займе, поки вони їхати. Чесно. Камери поїхали вперед. Намагаються зараз взяти базу Міквері штурмом, але невідомо. Вдасться це зробити чи ні. Так, прилітає сюди чинук. Ох. І намагався зараз гравець з Іраку взяти в оточення українського гравця, але цього йому робити не вдалося. Ще 2 лазерних танки тут прилетіли з чинуком. І зараз основну базу Міквері буде втрачати. Технічки він втратив при невдалій обороні і... Так, тут, в принципі, з базою основною все, але по всій карті зараз розкидан Міквері. Це треба все знайти, знищити, зачистити. Проблеми з цим можуть бути, якщо зараз хоча б щось там віддати. 2 повстанці просто своїм ходом добігли, там хамери на місцях. Стояли і чекали цього. Ого. Продовжує The Game підчищати основну базу, ну треба ще працівників тут
знищити. Ну, вони тут, ну, реально можуть зараз це відбудувати назад. ЗГМ вирішив все ж таки знищити нафтові вежі, щоб вони, ну, не працювали на користь свого опонента. І зараз жове Міквері на флангах лише. Ну, ось те, що я й казав. Міквері зараз повертається на основну базу, будує свій ресурсний центр. Трішки не допрацював там The Game, треба було знищити до кінця. І працівники тут, в принципі, намагались зараз повернутися, але ні. Ну, The Game все ж таки продовжує те, що розпочав. Ну, працівників треба знищувати. Треба було знищити працівників. Там же снайпери є. Третій ранг заробив собі The Game. Гра пішла ще швидше. Міну побачив, туди не став їхати. Боїться. Ну, поки що мені гра подобається. Продовжується атака знизу. З основної бази зараз The Game переходить на штурм центру, але тут треба зараз подивитись, обережно зіграти. Міну ліквідували, щоб на неї не наїхати. І ну, зараз зустрінуться обидві групи. Ох! Ну він ж тут побачив, що тут міна. Втрачає 1-2 хамери. Втрачено. В принципі, небагато, але на грі може позначитись. А зараз Міквері страждає дуже серйозно. Тут знов недопрацьовані працівнички у Міквері залишились, вони базові відбудовують. Штурм, палац знищують. Ну, снайпери є, в принципі, нормально. Нормально. Снайпери зараз контролюють всю піхоту, яка є на карті. А Міквері після дуже непоганого старту, я думаю, занадто вирішив зіграти економічно сильно. І чого дуже багато часу втратив. Не вистачило сил на оборону. Уваги не вистачило. Так, міни. Головне зараз на міни не наїхати. Так, бачить міни The Game. Тут так теж була ж міна. Куди вона подівалась? Не зрозуміло. Можливо, баг. Можливо, ми щось не розуміємо. Ну, Міквері тут намагається навіть зверху. Щось там перечатись. Ну чому не добив знову? Ну. Чому він не добив? Відбудується ж, ну. Він думає, що після знов явиться там і допрацює. Так, ну тут міни. Тут міни, бачить це. Зараз The Game. Дуже акуратно грає. Камерами. Так, тут технічки. Є 2 лазерних танка, стоять, чекають. Ну, я думаю, це 3-2 зараз на користь The Game. Ну, не зможе зараз відбитись Міквері, йому сил тупо не вистачає. Таке відбивати. Так, а тут дрон висить. Але Міквері вже не до того ресурсного центру. І Міквері все ж таки, здається, не витримують в нього нерви. Немає в нього більше сил перечатись. І дає змогу зараз вперше за цю гру The Game вийти вперед. І The Game, як бачимо, після поганого старту все ж таки повертається в гру. І треба тепер зіграти ще адекватно у відповідь. Тепер The Game. Його черга зіграти за Glass на нижній частині карти Black Hell. Ну а Міквері буде грати на верхній частині під зеленим кольором за США лазери.
Головне, щоб зараз The Game не зіграв так жадібно, як і Міквері в минулій грі. Він дуже забагато зайняв території, яку не зміг адекватно контролювати. Глашнику треба, грати дуже розширено, але так, щоб в нього вистачало сил для того, щоб туди встигати в обороні зіграти і не пропускати. І атаки, як бачимо, у Міквері нічого не вийшло. І минулу гру він віддав. Так, є перша технічка, відразу ж 2 ракетники саджає туди The Game і поїхала вперед. Зараз буде, скоріш за всього, полювати на бульдозери. Їх там небагато, лише 2. Є можливість зараз знищувати, коробки немає. Так, є бульдозер недалеко від технічки. Скоріш за всього, там його не побачив. Зараз The Game. У відповідь приїхав Хаммер від Іракця. Хаммер повертається. Ну ні з чим, якщо чесно. Ну, хоча б не втратив його Міквері, це вже добре. Тому що Хаммер при обороні він один все ж таки втрачає. Ух, як далеко зараз. Заїхав бульдозер, не першої спроби роздавив цього працівничка і лише з другої. Їде далі. Куди він їде? Невідомо. Так. Технічок занадто мало, Хаммери дуже швидко з ними розбираються. Тут бульдозер продовжує їхати далі. Ну, скоріш за всього, зараз буде намагатися економіку тут якось зрізати з The Game. Тому що їде він саме туди. Лише одна технічка тут захищає новостворену базу The Game. 3 Хаммери, 1 медичка. Побоюються, в принципі. Але там сил немає, не вистачає сил зараз The Game захищати все. На базі в нього провал. Працівники втрачені. Бульдозер катається по базі. Не дає добудувати палац. А як це там? Цікавий дрон. Не вдається зараз The Game знищити ці Хаммери. Хаммери досі в грі, 1 Хаммер лише втрачено. Але тут і 2 Хаммери, це теж забагато, якщо чесно. Електростанцію будує собі The Game, а звідки в нього? А, він бульдозер вкрав. Так, а як він його? А, все, там ж перехопники є. Це зрозуміло. Ну там Міквері сам собі зробив неприємності з цим бульдозером. Він просто так його подарував зараз The Game. І The Game знайшов все ж таки кошти і відбудував собі електростанцію. Ну, до речі, електростанція це дуже добре, але що робити з цими хамерами, які просто тут, як в себе вдома, катаються по базі? Зараз The Game буде щось придумувати, чи вдасться відбитись. Ну тут треба головне зараз відбитись, тому що там у Міквері база, ну таке собі, якщо чесно. Немає там таких великих ресурсів. Ті ресурси, що в нього є, йому якраз саме дають змогу атакувати. Якщо зараз The Game оговтається, якщо він зможе. Там ще, як чуємо, з'явився стратегічний центр, і камери стали ще загрозливішими, і не витримує The Game. Рахунок знов зрівнюється, тепер він вже 3-3.
Ох, яка тут напружена гра у них. Дуже, дуже серйозно. По-дорослому грають. І тут ще невідомо, чим все це закінчиться. Ну, давайте подивимось наступну гру. Карта Snowy Draw. Ядерний китайський генерал зараз The Game на ваших екранах під червоним кольором на верхній частині карти. Також ядерний китайський генерал, але це Міквері під зеленим кольором, він у нас знизу. Ядерний Мірор. Ось зараз серія мірорів покаже, хто з цих гравців все ж таки сильніший. Тому що по першим 6 матчам взагалі нічого не зрозуміло. То там якось 2 матчі відразу Міквері просто забрав собі, потім 2 матчі The Game собі забирає, потім по одному матчу забираю і один, і інший, і зараз на ваших екранах серія мірорів. Нагадую, що матч відбувається до 5 перемог. Це 6-та гра була нещодавно, це 7-ма гра. Ну, тобто в нас як мінімум ще 3 матчі можливі. Що більше 9 матчів відбуватись в такому форматі не може. Ну і зараз Міквері треба якось дивувати. Гейм, як ми бачили, він вміє грати ядерними американцями, ядерними китайцями та танковими китайцями. Це йому дуже легко вдається робити. Він і оборону непогано тримає в таких протистояннях. І як бачимо, зараз аванпост намагався зупинити ядерний майстер бою, але цього зробити не вдалося, лише ракетники. На лівому фланзі провал у The Game просто. Зараз треба вантажівки звідти прибирати і це БМ якось зупиняти. Такий ж самий провал у Міквері, також на лівому фланзі. Просто однакова ситуація. БМ тут просто господар зараз себе відчуває. На своїй базі The Game все ж таки відбивається. І щось тут не дуже адекватно відбувається. У Міквері в центрі. Пропускає ще один майстер бою, не встигає за ними. The Game все ж таки більше приділяє уваги своїй обороні, хоча там в нього теж проблеми трапляються. І поїхав майстер бою вперед. Зараз буде намагатися його гальмувати аванпостом і цілився, звісно ж, на вантажівки, але не вдалося. Але з другої спроби зараз центр провалюється у Міквері. Гатлінг тут йому ніяк не заважає і прямісінько на бульдозер їде. На своїй базі контролює ситуацію. The Game намагався знов там Міквері проїхатись, не вдалося. Не дають йому цього зробити. І тут майстер бою просто проривається на ворожі вантажівки і розстрілює їх як у тирі. Мінус 2 вантажівки відразу ж. І навіть не хоче його втрачати The Game, тримає його до кінця. Ще один майстер бою з'являється. Буде блокувати зараз військовий завод. Там аванпости. Ну, економічно з Міквері грає з 3 ресурсними центрами, але на нього постійно накатує The Game. Постійно всюди провалюється Міквері. Проблеми на цьому не закінчуються. Ще один провал, ще проїжджає один майстер бою і знов прямісінько на вантажівки. Ну, треба під'їхати ближче. Втрачає.
Вантажівок втрачено вже дуже і дуже багато. Ну, The Game поки що грає лише з 2 ресурсними центрами, можливо, це і не дає йому на повну силу зараз розкритись. Будовує центр пропаганди. Зараз поїдуть вже ядерні оверлорди з ІЦМ-ками. В принципі, нормальна тема. На лівому фланзі треба зупинити ці 2 аванпости. Один зупиняють. Інший просто від'їхав трішки назад. Зараз треба теж не забувати The Game, що Міквері, як показує нам рахунок на табло, грати вміє. Але я все ж таки сподіваюся, що The Game краще грає, ніж його опонент з Іраку. Оверлорди вже в грі. Так, а чи будуть оверлорди у нас від Міквері? У Міквері немає центру пропаганди, він грає лише з тим, що є. Ну, як ми бачимо, як і в минулих матчах, там де грали танк ядер, Міквері робить основну свою увагу на аванпостах. Аванпости такі собі, якщо чесно. Там лише 2 ракетники, це не піхотний генерал. Як бачимо, не хоче зіграти зараз через оверлорди ядерні. Просто аванпостами. Ну, це можливо помилка. Це можливо помилка. Так, зараз заруба і... ну, як тут все красиво підривається просто. Велика кількість піхоти залишається після аванпостів, але це все ні про що. І відбувається не без проблем, якщо чесно, The Game відбувається. Дуже велику кількість юнітів втратив при обороні, але все ж таки аванпости знищено. І це головне, і після цієї атаки на його базу ще й сили у українського гравця залишаються. Звісно ж, немає сил перейти в контрвідповідь, але вже легше. Поїхав танк Дракон, але там Оверлорд його зустрічає. Є чорна лотос зараз від The Game, і буде вона, певно, забігати в тиле. Як мінімум буде намагатись захопити собі нафту. Ну, дуже легко ці аванпости просто розкриваються. Даремно, мені здається, робить на них увагу. Все ж таки оверлорди ІЦМ-ками було б краще. Ой-ой-ой-ой, який танк Дракон зараз проїхав. Треба його зупиняти. Гарматний постріл від The Game. Ну, тут буде бити по ресурсам і по військовому заводу. Тут непогано так розташовано воно все. Мінус військовий завод та електростанція не зачепив The Game. І ресурсного центру ще один бомбардуванням. Мы победили. Просто підвищеннями зараз зніс The Game. Іракця, ну Ірак, гравець з Іраку, мені не подобається, як він грає китайцями. Він аванпостами щось намагається зробити. Коли там проти тебе оверлорди, ну таке собі, чесно. Ну і звісно ж рахунок на табло 4-3. Ну і зараз залишається один крок з The Game до його перемоги. Йому треба його зробити. І треба дотиснути. Ну, якщо Міквері зможе зараз отримати перемогу для себе, там буде діяти Мірор для 9-ї гри.
і в ньому вже все вирішиться. Як бачимо, китайцями грати Міквері не вміє. Міквері тепер грає зверху, а The Game грає знизу. Обидва грають за ядерних генералів, відрізняється лише кольором. The Game в нас грає під червоним кольором, Міквері грає під зеленим кольором. Ну що ж, остання гра. Чи не остання гра? Остання чи не остання? Будемо зараз дивитись. Сподіваємось зараз, що Міквері зіграє так само, як і минулого разу. Але ні, старт в нього буде з Хелікса. Бачимо аеродром, казарма. Чим буде відповідати The Game? The Game також відповідає аеродром, казарма. Якось вони не дотримуються тактики минулих матчів. І кожен матч розпочинають інакше. Ну, тут буде зараз протистояння Хеліксами, і тут хто кого. Є військовий завод у гравця з Іраку. Гейму він поки що не потрібен. Ну, він так вважає. Він йому не потрібен. Хелікс від The Game все ж таки трішечки швидший. І вже полетів вперед. Зараз два Хелікса зустрінуться один з одним. Обмінялись пострілами. Так, ну намагається дуже так акуратно грати за The Game. Тим Хеліксом побоюються, що там з'являться гатлінги, і гатлінги з'являються. Ну, є вже військовий завод. Є також свої гатлінги. Зараз будуть намагатись ловити цей Хелікс. Ну, навряд чи просто так Міквері його віддасть. Хелікс від The Game тут літає над ворожою базою. За ним іде погоня гатлінгом. І, до речі, він не зможе втекти. Хоча ні. Тік. Хоча ні. Хід подій на карті контролює зараз The Game. Він бачить це. Хеліксу тут ледь вдалося вижити. Не без пригод. Ну і знов, дивіться, як грає Міквері. Знов аванпости. Ну, звісно ж, зрозуміло, що гатлінги це щоб збивати Хелікс. Якщо зараз відбудує The Game свій центр пропаганди, то в принципі можна як в стилі минулого матчу зробити те саме. Ну так, аванпости. Саме так грає Міквері, ну і плюс додає гатлінги, просто щоб від Хелікса як треба буде відбиватись. І все, більше нічого не вигадує. В нього китайська гра взагалі не йде. Тут The Game просто явно, що є фаворитом, як на мене, тому що, ну, за китайців він більш впевнено грає. Він міксує юніти, він розуміє, як їх міксувати. Він розуміє, як треба грати такими сетапами. Але центр пропаганди поки що не бачу. Поки що центр пропаганди не бачу. Зараз аванпости ще загрожують Гейму, якщо чесно. На мій погляд. Можливо, помиляюсь. Так. Трішечки бункери там побудував.
Гра поки що стоїть на одному місці. Є центр пропаганди від Міквері, але я не бачу оверлордів. Аванпости, знов їдуть аванпости. Він відбудував центр пропаганди, але їдуть аванпости. Йоп, твою мать. Як так? Ну я думаю, що треба ж було зрозуміти, що по грі не працює така тактика. Просто не працює. Вже скільки ти матчів так програв. Ну аванпости, ну за китайського танкового, ну, грав ти так. Ну, зрозумів, що воно не спрацювало. Ну зараз же просто відбудує свій центр пропаганди і накаже тебе. Просто. Поки немає пропаганди, можливо, і є шанси ще йти в атаку. Тут багато гатлінгів є. Ядерних майстрів бою, які просто без апгрейду на ізотопи підриваються тільки так. 1, 2 і там вся група просто ляже. Ну зараз треба атакувати Міквері, але він цього не робить, він чекає свій оверлорд. Зараз він дочекається, що The Game просто піде в мас-спам оверлордів з ЄЦМ-ками. Ох, їпона мать, як The Game зараз просто залетів на базу у Міквері, який не чекав цього. Знищується бульдозер. Полетіли Хелікси Міквері нас доганяти. Ну просто через всю базу зараз перелітає The Game. Ще й один Хелікс забирає собі. Зараз ще забере. Просто акуратно грає The Game. Чорну лоту зараз ще є всі шанси тратити. Ну як же зараз The Game просто розводить Міквері, виграючи час, знищуючи йому економіку. The Game просто одним Хеліксом все це робить. І Міквері боїться туди залетіти своїми Хеліксами і просто вибити. Чекає на допомогу. Допомога приїхала, але запізно. Зараз ще займе цей бункер. І спробує ще його звідти вибити. А тим часом The Game просто замовляє собі ядерні оверлорди. Будує ядерну ракету. Є аеродром. Зараз ще й з'являться ядерні міги. І знов Міквері просто тупо втрачає час. Не розуміє, що робити цим The Game в ядерному мірорі. Поїхав вже в атаку, але я думаю, що це вже все, це вже пізно. Тут же нічого не зробиш. Чорна Лотос тут взагалі не проходить. Хелікси тут назбирав дуже велику кількість. Зараз піде на штурм. Ну я думаю, що це... Подивимось. Можливо, я помиляюсь, але мені здається, він все ж таки час дуже сильно втратив. І дивіться ще, як зараз просто ядерними мігами відпрацьовує тут The Game. І втрати, ну серйозні втрати у Міквері, якщо чесно. Він знов неправильно позиціонує свою армію. Хелікси просто на ядерних мігах падають. Ну це провал. Це просто провал. Як на мене, дуже серйозно втрачає. — 5-3, хлопці. Це 5-3. Вітаємо з проходом The Game в наступний раунд. Там ще не зрозуміло, хто його чекає. Але сьогодні The Game слабко розпочав, якщо чесно. Але
Китайські мірори його сьогодні витягнули. Він виграв 4 китайських протистояння, що сьогодні його і вивело на перемогу. Міквері треба ще трішечки повчитись грати китайцями. В нього є з цим проблеми, тому він сьогодні і не проходить. Проходить саме за гейм, який більше розуміється на китайцях. Ну просто, я б не сказав, що знищує Міквері, але в тих вирішальних протистояннях, де Міквері міг би трішки грамотніше зіграти, він просто грав однобоко, не розуміючи. Треба щось міняти, змінювати. Гейм під це все підлаштовувався, вигравав для себе час, намагався якось це все красиво зробити. Як ми бачили, Хеліксом він там дуже довго відволікав увагу, поки його там армія відбудовується, яку він реально проспав. Ну, таке, якщо чесно, на звичайних матчах не побачиш, як відволікаючи Хеліксом можна перемогти матчі. Хоча, якщо б Міквері в той момент атакував і Хелікс знищував, бо в нього там 3 Хелікси були проти одного, він його б знищив 100%, але Міквері не знав, що з цим робити. Час втратив дорогоцінний і результат на табло. Такий виявився матч. Цікавий, нецікавий. Пишіть. Буде цікаво почитати. На сьогодні я буду закінчувати. До нових зустрічей. Ми з вами не прощаємось. До побачення.